типу, який... Змінив барну стійку на окопи на передовій. Знайомтесь, це 34-річний Костянтин Кашула з Баранинцівщини, Ужгородщині, позивний Єгер. У мирному житті досвідчений бармен у одному з відомих туристичних комплексів краю. Як почалася війна, пішов добровольцем на фронт у вересні 2022-го. Прийшов курс молодого бійця, 35-денний, в Великій Британії. В Україні прийшов ПТРХ, 17-денний, і потім потрапив у 5-ту штурмову бригаду київську. Вів бої під Горлівкою, під Майорськом, під Бахмутом, тому що це мій обов'язок як мужчини захищати рідну землю від цього москаля. У лютому 2023 року отримав поранення під Бахмутом. Уламок влучив у ногу. В результаті її ампутували. Костянтин каже, як зажила рана, поставили протез та електричне коліно, довелося заново вчитися ходити та повертатися до життя. Допомагало почуття гумору та спорт. Займаюся амфутболом, де є капітаном команди першої створеної в Україні Покрова Львів амфутбол, яка є учасником чемпіонату Польщі, де склад команди налічує 28 чоловік. 80% з тих є військовослужбовці, які, захищаючи Україну, отримали важкі поранення, а 20% мирні, які, отримавши травми від раку, від автомобільних поранень. І є учасниками чемпіонату Польщі. Чекаємо, поки створяться ще такі клуби і буде чемпіонат України. І це далеко ще не всі досягнення ветерана. Костянтин займається також гольфом, є членом національної збірної України, влітку поїде до Німеччини представляти Україну на чемпіонаті Європи. Особлива сторінка спортивної історії – ігри нескорених. Проходив відбір в Invictus Games ігри нескорені, де у лютому 24-го року, попавши в збірну України з 30 учасників, поїхавши на ігри нескорених у Лас-Вегас. Ну, я відмовився, тому що капітан команди, ми мали перший тур у чемпіонаті Польщі. І зараз проходив відбір на ігри нескорених, і де було учасників 325 чоловік, і 5 чоловік представляли Закарпатську область. І ви в тому числі? І я в тому числі. Костянтин каже, комісія обере 35 найкращих спортсменів для участі у змаганнях у Канаді у лютому 2025 року. Варто сподіватися, закарпатці потраплять у збірну. З 5 закарпатців, де завоювали 11 медалей. Я думаю, це дуже прекрасно. І надіюся, на слідуючий відбір буде більше закарпатців, будуть представляти Закарпатську область. Я займаюся, тренуюся, от завтра їду на тренування. Там різні види спорту, баскетболу, баскетбол на візках, штовхання ядра, метання диску, де і штовхання ядра, і метання диску я зайняв перше місце. Ну, є веслування на тренажерах, плавання, стрільба з лука. Ветеран каже, оптимізму та віри в себе додає родина. Дружина Анжеліка, двійко дітей. Іван, 14 років, та 8-літня Євгенія всіляко підтримують і надихають. Підтримую його словами, рядом з ним гуляю. Ми ходимо в зал разом, ми займаємось разом. На спільні інтереси. Ми ходимо грати в футбол. Татко, любимий татко. Авторитет, приклад, да, що треба захищати країну, що він так зробив, пішов на війну, захистив. І... Пишаєшся? Пишаюсь, звісно, пишаюся. Крім спорту, важливо, що повернувся Костянтин до улюбленої роботи. Місце бармена його чекало. А ще займається волонтерством. Все, що просять побратими на фронт, допомагає дістати. Зараз найбільше просять автівки та дрони. От і долучився до акції, яку організували волонтери Закарпаття. На нашій сторінці «Волонтери Закарпаття» ми оголосили акцію «Випий каву та збери кошти на Mavic 3T».
Завдяки цій акції долучаються громадські діячі, держслужбовці, співаки, різні люди для того, щоб допомогти саме зібрати кошти на нічні дрони Mavic 3 T. Також значно долучилися військовослужбовці. Наразі більше 20 ветеранів, військовослужбовців долучені до цієї акції, але ми продовжуємо до кінця серпня. Ми вже проходимо тест-драйв. Понад 200 лотів бере участь у аукціоні. Вже 2 дрони на передовій. Проте потреба в них неабияка. Волонтери Закарпаття запрошують усіх небайдужих долучитися до благодійної акції, випити каву з цікавою особистістю та наблизити перемогу.